бережемо власний дім. Не існує перепони, щоб без влади не змогли. Но ми на те є українці, ми на те є козаки. Значить, ми були багато... Їздили за кордоном, були чемпіонами України серед фольклорних колективів у Вінниці. Ну і зараз, коли б почалась війна, ми побачили, як одесіти на гітарах народ піднімають. Ну а що ж ми можемо? Ми ж теж, ми хоч самоділки, у нас половина працюють, працюють зараз половина. От. Ну, треба допомогти. Ми співаємо українські народні пісні, козацькі, старовинні, сучасні, як народні, так і, як би сказати, сучасних авторів. Збираємо гроші для нашої оборони, для армії, передаємо гроші волонтерам, які закуповують від носків трусів. Вибачаю за такі подробиці. Тушонки і закінчує бронежилетами і квадрокоптерами. Ми з козацької родини, запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, плем'я множити своє. В репертуарі у нас біля 50-60 пісень, але зараз співаємо десь 20-25, тому що веселі зараз пісні ми не співаємо, співаємо більше такого воєнного значення і сумні, всі воєнного часу, скажімо так, співаємо. На казацьких байдарках малиновим майоріло, на чужинських берегах.